11650 кГц в диапазоне 25 метров. Чекає від нас молитви раніше за всіх дій. З найкращими, добрими, хорошими, чистими вітаннями. У вашій хаті лунає радіо Теос. А щотижнева християнська передача, сімейна біблійна година. Дякую Богові за те, що маємо ще одну зустріч зі своїми слухачами навколо вічних сторінок чистої Божої книги Біблії. Ми справді благословляємо вас, друзі. І що цих 15 хвилин ми будемо мати добру розмову про зміст і сенс молитви людини до Бога. У молитві до Бога: «Чи піду й переможу тих філістимлян?» І отримав стверджувальну відповідь. Але Давидові вояки були дуже налякані ворожим військом, тому що до того, як в хід пішли мечі, Давид ще раз запитав Бога. Господь знову пообіцяв їм перемогу, і вони здолали філістимлян. Спрямовує молитва. В эфире радио Теос. С 19 до 20 часов по московскому времени мы вещаем на частоте 11650 кГц в диапазоне 25 метров. Динь-дон, малыши, колокольчик из меня зазывает всех ребят слушать сказку нам велят. Привет, привет, мои дорогие друзья. Звон лесных колокольчиков.